що ми всі пишаємось вами. І я дуже щаслива, що з вами рідні, близькі. І дуже щаслива, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не просто герої, а що ви у нас такі є, живі герої. І це дуже важливо. Я дякую кожному із вас. І ми зробимо все, щоб забрати ваших близьких побратимів, які зараз в полоні. Ось, ну, нема що додати. Пишаюсь, що ми живемо в одній країні, і за неї разом боремось, і точно переможемо. І вам цього бажаю від душі. Слава Україні! Героям слава!